знайомі. Ти імпульсивна людина. Настільки це набридло, треба вміти чекати. Ти не там, де ти повинен бути. Мінуси є у всіх. З ресторану мене і забрав Сіров. Я вас так сприймаю особисто. Я не хочу знати, скільки вам років. Я вовремя заспіртувався. Ну, що це совок і нафталін. Я всі ваші пісні заспіваю. Я дуже швидко перейшла на ти. Жінка завжди, це, кажуть, піднесення. Я жонат на сцені 40 чимось років. Він розпочав свою кар'єру з виступів у ресторанах, а сьогодні його композиції є народними шлягерами. І саме сьогодні ми спілкуємося у Валевська шоу. Народний артист України Іво Бобул. Іво Бобул вийшов на професійну естраду у 1980 році у складі ВІА Чернівецької філармонії «Черемош». Через рік перейшов у рок-гурт «Жива вода». Однак справжня популярність почала приходити до нього у 1990 році, коли співак виконав одну із своїх пісень «На Україну повернусь». Народними шлягерами стали такі композиції: «Душі криниця», «Місячне колесо», «Якщо любиш», «Кохай». Іво Васильович, мої найщиріші вітання. Дуже рада вас бачити в Валевська шоу. Надзвичайно приємно, що ви таку честь показали. Дякую, мені, що запросили. І глядачам нашого каналу. Дуже-дуже дякую вам за те, що прийшли. Запрошую тобі вас, дякую. Будь ласка, присідайте. Влаштовуйте зручніше. Боже, так приємно вас тримати за руку. Ви дуже теплий. Ну, це не в прямому сенсі. От одразу ви, знаєте, кожен по-різному вітається, а ви якось взяли за руку. І такий в нас контакт. І одразу відчувається прихильність, що ви позитивно налаштовані. Ну, звісно, перше цікаво, що ми разом все-таки працюємо, зустрічаємося. Тут для мене я відкрив себе. Той відкрив тебе для себе в іншому амплуа. І мені це цікаво, як у нас складеться наша сьогоднішня передача. Я теж сподіваюся на те, думав, що це буде душевно. Приготувала якісь каверзні питання там, да? Всю ніч не спала, готувала каверзні питання, думала, так, що ж такого гаряченького і такого запеклого якогось задати вам. Я хочу почати з того, що як мені можна до вас звертатись? Іво чи Іво Васильович? Іво. Іво. Конечно. Перше питання, раз ви готові до каверзних питань. Всі знають, і напевно це одне з найзатребуваніших запитань, але тим не менш я буду дуже рада його ще раз почути. Всі знають, що вашого сина Данила хрестив Леонід Данилович Кучма. Да. Як це сталося? Ну, хто був ініціатором хрестства? І що за історія з 12 хресними? З Леонідом Даниловичем ми давно знайомі, ще коли він працював на Южмаші. Я туди їздив з концертами. Ну, а коли народився син, то я просто хотів зробити таку подяку цій сім'ї, яка для мене дуже багато значить, в тому числі, що вони дуже багато допомогли мені встановлення себе в Україні, себе вдома як співак. Як співак. Ні, просто, просто так. Як в чому ви виражали? Ну, підтримка, тому що постійно мене відштовхували там, туди не пускати, палки туди, да. Тому що я не був такий, як всі, я був кращим. І залишаюсь кращим. Абсолютно. Я не так одягався, як всі. Я зачіску мав іншу. У мене фонограми звучали краще, пісні були інші, манера виконання інша. І комусь це дуже, мабуть, не подобалося. А, ну, знаєте, я людина проста, я не лізу там. Ну, ні, так ні, господи. І тоді? Тоді, коли народився Данилко, я казав Леонід Даниловичу, каже: Леонід Данилович, я хочу зробити одну річ, хочу назвати його в честь вашого батька,
Данилом, і хотів би, щоб ви його тримали. Він каже, нема питань. І для мене це була велика честь, і залишається досі щодня, і я низько кланяюсь, що в моєму житті є і залишаються такі люди. А що це за історія з 12 хресними? Що? Ну, я так подивився, що стільки у мене було біля мене таких самих преданих. Якраз було 12 людей. І 12 людей хрестило Данила? Да. Ну, я думаю, ви рекордсмен в цьому сенсі. Та ні, абсолютно, я і більше. А так прийнято взагалі? Ну, так можна взагалі? А чому? 12 людей? Пожалуйста. Можна запрошувати без стільки, обмежень, да, так? Тут обмежень немає. Тому що кожна людина, яка буває на таку церемонію, воно вже, не дай Бог, там щось з батьками, то воно повинно брати на себе виховання його і підтримка. І все. І вести пожитку. Це, да, це не є так просто забаганка, я хочу. Тут відповідальність дуже велика. Але, знаєте, це вас характеризує як товариську людину. Тому що не кожна людина може похвалитися, що в нього є 12 кандидатів на пост от хрещених батьків для дитини. Це говорить про те, що ви товариська людина, залишилися дружня, компанейська. Кумові, а мої білі мене. Жалко, що такий день не хочеться говорити, але один кум пішов. Пішов коронавірус його з'їло. Мені дуже жаль, дуже шкода. Гарна людина була, кум Василь Пісний зі Львова. І так залишилося тепер 11. Я знаю, що від коронавірусу померла дружина твого брата і зять брата. Зять, да, так. І... Один місяць пішлись. І я, по-перше, хочу висловити вам глибоке співчуття. Дякую, дякую. Бачите, зараз така от біда. Ну, нічого, пройде, я думаю, що пройде. У них виникли ускладнення. Так. Да. Нічого. Ви саме тоді закурили, так? Да? Ну, практично, так, да, по-настоящому, так. Да. Тому що був такий удар, знаєте, я не чекав, бо він пішов до лікарні. І через 4 дні його не стало. Для мене це він, по-перше, він дуже гарний музикант. І ми з ним спілкувалися, там і мікрофон треба купити було, там і ще щось. Ну і так, і просто так, 4 дні людини немає. Знає, це ну просто так стало. Як? Як обухом по голові, і не можеш зрозуміти. Да. Тут... І їхати, по-перше, їхати туди не можеш, тому що це було закрита зона, все. І... Поховали його, потім дружина брата захворіла також, місяць під ШВЛ і також пішла до лаха. Ну, жалко, що робити. Дай Бог нам всім здоров'я. Той рік взагалі був таким дуже жорстоким. Жорстоким. Він забрав дуже багато життів через оцей вірус, ми його не бачимо, але він забирає найдорожчі, найближчих людей. Вас не торкнулася хвороба, тому що я, наприклад, перехворіла з Володимиром. Ти знаєш, я навіть не знаю, щось таке в мене було якась. Я не ходив нікуди. Так, як ви було, на так, самоізоляції сиділи? Так, да, сидів, ну, на, я бачила ваші на самоізоляції був. Але я тобі скажу одне, що... Я дуже багато читав про цю хворобу, вона ж не тільки зараз, вона ж давно існує. Але справа в тому, що, розумієш, люди взагалі, як я віруюча людина, люди взагалі перестали боятися Бога. Знищили, дивіться, що в Карпатах робиться, знищили там Карпати. Україну взагалі довели до ручки. І це не тільки в нас, це кожна країна має свої помилки великі. І, мабуть, це якась помста природи для того, щоб люди зрозуміли, що не в грошах справа. Оцей вірус. Так, да, може навіть не їх калічиться, так будемо говорити. Треба просто соблюдати якісь, і якщо перейшов на російський язик, немножко легше висказати своє мнення. Просто нужно понимать, что вокруг тебя, что дорого тебе.
вот эти вот миллионы, или чтобы семья была, чтобы вокруг друзья были, чтобы кто-то говорил, что да, спасибо, что есть, ты построил что-то, помог каким-то детям, помог каким-то старикам. Вот это жизнь, вот это есть жизнь. А не хвастаться друг перед другом, вот у меня больше. Да, все с этой планеты еще живой, никто не ушел никуда. Так. Там будемо рано, розумієш? І це саме, знаєш, іноді дивишся, приїжджаєш мимо якихось будівлі і дивишся, господи, а навіщо цій людині, що вона має 10, навіть хай діти, хай вже і діти дітей. Ну це вже занадто щось. Люди просто перестали розуміти, що є просто життя. І треба жити, треба шанувати всіх, любити, по можливості допомагати вони один одному. Ані за парканами восьмиметровими спрятатися, і як будто тебе нічого не досягає. Да все, Бог є, він все бачить. Ще не... Ви дуже набожна людина, і не в одному інтерв'ю ви говорите про Бога, і говорите про те, що кара рано чи пізно, вона прийде, і може бути таке, як Содом і Гомора, ви це, ну, в такому плані ви говорили, і навіть було від вас, я почула таку фразу, що ви прогнозуєте, що війна, яка є в Україні, із Росією, що вона закінчиться через 10 років, і поклали, написали на папері, да. І поклали це під ікону Богородиці, якщо не помиляюсь. Це тільки я пам'ятаю, вдома проснувся, і коли перший раз я почув про війну, в мене зразу 10 років. Це про видіння, чи я це, не знаю. Що це? У вас є якісь, у вас є віщі сни, наскільки я. Є, я, да. Я знаю, що вам сняться періодично якісь віщі сни. Да. А ще, можливо, щось ще у вас? Можливо, у вас є якісь надприродні здібності? Знаєш, в нашій сім'ї взагалі, в нашій сім'ї бабушка, я кажу, бабуня, вона мало здібності. Ну, у мене але, просто склалось враження, я вирішила вас запитати. Ніхто, просто ми про це не знав. У мене сестра Світлана, вона іноді може сказати, і це може бути через два дні. Я іноді можу щось сказати, не думаючи, а воно вже буде. Я можу в пориві, коли я, допустим, там щось знервований або що, я не знаю, звідки це якраз цей час приходить. Я можу щось написати таке і скласти. Потім, о, а це вже було, чи от воно має бути. Тому, коли... Це передбачення свого роду, ну, правильно? Навірно, просто є відчуття, мабуть, з роками воно виробилося вже, розумієш. Інтуїція людей, чи яснобачення? Да, інтуїція чи казати. Яснобачення? Інтуїція, будемо інтуїція. Казати. Більше до інтуїції. Відчуваєш вже, що я кажу, коли от війна була, я написав 10 років і кинув, а положив під... Ікону. Під іконою. Ну, побачимо, не знаю. А але... чому під ікону, наприклад? От, ну, так, так? Я, ну так сталося, я не знаю. Так, так, собі. Так прийшло в голові, так я і зробив. А от бабуся, вона була прозорлива? Тобто вона бачила щось ваше? Ну, вона могла щось сказати. А що могла сказати бабуся? Ну, я не знаю, бо мені мама казала, що бабця казала їй, каже, синку, мама мені сказала, я був маленький, десь 5 років чи 6, і ми сиділи біля хати, в дворі, і мама каже, ой, каже, діти, що ви знаєте, от мені бабка моя казала, мама моя, каже, що ви знаєте, ви будете жити, буде все в магазинах, але буде дуже дорого. І буде такі часи, коли людина від людини буде бігати і прятатись. Ну, чому ну, ні? Зараз що? Ці часи, фактично. А коли це було? Перебудову, ну, після перебудовний час ми також пережили, коли було. Да, оце, оце, я це пам'ятаю дуже добре, цей розказ, коли мені казали, що так буде. Ну, це печально, звісно. Ну. Твоя мама була змушена відмовитись від тебе? Ні. Боже упаси. Не було такого? Ніколи в житті. Мама нас любила, семеро. Нас було, у нас сім'ю. Тим паче, я більше всіх любив маму, мабуть. Був улюбленцем? Ну, ми з нею розумілися одне одного. Да, були помилки, яких я дуже до сьогоднішнього жалію. Про що ти жалієш? Ну, що не слухняний був десь яких... Хуліган? Ну, не хуліган, але просто не робив те, що вона мені казала.
коли казала, куди ти їдеш в Слов'янськ учитися, може тут в Чернівцях, я не кажу, я хочу туди поїхати, хочу себе попробувати в людях, як так, що я варто чи не варто щось. І я собі поїхав туди. Ну, такий самостійний, хоч прагнув самостійності, правильно? Дитина рано чи пізно вилітає з гніздечка. Ви так відчули на той момент? Мама не хотіла цього, але ви відчували, знову ж таки, напевно, це була інтуїція, вам же ж це. Мабуть, я поїхав туди, навчався токар керамічних ізделій, працював на СВЗІ, Слов'янському ізоляторному заводі, потім попрацював, потім мама захворіла, я вернувся обратно. Додому вже працював на стройці в Чернівцях. Ой, господи, де тільки не працював. От. І на залізнодорожному вокзалі, не вокзалі, а депо генераторщиком на бетономішалки. О, все життя було, і вагони розгружали. Все, що можна було, десь і на весіллі грав, співав, в ресторані. Нас площадки. А проблема з спиною – це від тих тяжких грузів, які були розвантаження цих вагонів? Ні, це була моя помилка. Я заліз до сусіда, у нього була дуже гарна грушка, дуже висока. Я заліз туди, а у нього була овчарка. А коли це було? В молодості десь там. 7 років мені було. І я тоді там десь 10 чи 9 метрів пригнув на землю і неправильно приземлився. Далі я встав, швиденько встав і побіг. Ну, воно в мене побалювало, воно так воно і приросло, і так. На згадку? Да. Про ці грушки? Так, да. Але я так перепудився цієї собаки, вона така вовчарка була велика. Я хочу процитувати твої слова. Ваші, вибачте, будь ласка. Я дуже швидко перейшла на ти. Правильно. Ви розумієте, я навіть не хотіла дивитись, коли ви народились, мається на увазі рік. Ви для мене вічно молода людина. Я коли вас бачу, ви молоді для мене. Я вас так сприймаю особисто. Я не хочу знати, скільки вам років. Не хочу. Не вимушено перейшла на ти, Іво. Правильно, я вибачаю. Правильно. Нічого, все нормально. Навіть коли мене питають, кажуть, я вовремя заспіртувався. Ви шикарний. І ви готуєте мега-сюрприз для ваших прихильників, і да. Я являюсь вашою прихильницею також. Знаєте, дякую. Я в армії цій, там десь знаю. Є. От, і чекаю також на цю прем'єру, але менш тим, хочу промовити зараз вашу цитату. Да. На Заході професійні співаки цінують, співаків цінують, а у нас все найцікавіше і найталановитіше викинули в унітаз. Да. Поясніть, будь ласка, про що ви говорите? Що ви викинули в унітаз? Просто? Сонечко, ти вже не один рік на сцені. Так. І ти вже можеш розуміти, про що 18. Я казав. Ти бачиш вже, ти можеш розлічити, де добре, де погано. Але я тут як ведуча. Да. Але я просто, колега. Я хотів сказати, що чому так? О, дійсно, я їздив багато по світу, зустрічався з багатьма артистами, і у них чомусь там, за кордоном, от я був на один із останніх концертів Френка Сінатра, на один із концертів Том Джонса в Фоксвуді, де сама велика, вже може не сама велика, підземна, як кажуть, дегральне казино. І там дуже гарний зал концертний, я туди ходив на концерт Том Джонса, бо мрія моя це була. Знаєте, після того вже просто не хотілося нічого. Тому що ти розумієш, настільки високо вони піднялися, і настільки ми йдемо такими, талановиті люди йдуть такими шагами, і тебе штовхають вниз, ти тільки піднявся, тебе п'ять вниз, і вже настільки це набридло, тому що ти розумієш, що ти кращий, але чомусь ти не там, де ти повинен бути. Чомусь ти за межами. Оце для мене ніколи, от є така, непонятно, якісь само собойчики зробили, один одному награди дали за якісь пісні, які ніхто не чув. І на цьому все файно, у нас і сталося. А чому не зробити, покликати і таких артистів, великих, мудрих, які щось
прожили, що заспівали, і також нагородити, дати оцей, бо пісня вже відома, крутиться роками, і всі знають, а ніхто нічого про це не каже. Як може бути 4 чи 5 років в Україні один співак саме кращий? Це я, для мене це є нонсенси, і я це не приймаю. Я роблю своє діло справді. Я просто співаю все. А далі вже хай буде як дасть Бог. Ім'я і прізвище Іва Бобуло стало іменем позивним в шоу-бізнесовій тусовці. Як визначення типу, ну, що це совок і нафталін? Ні. Мені, коли я чую ну, будь-яку критику на ну, ти на кілометр, метр, кілометр, мега-мега, мастодонт нашої естради. Коли я чую, я не говорю тільки про тебе, коли я чую поза очі, за спиною, коли хтось говорить про того чи іншого, які би якими би якостями вдачі людина би не, ну, там, може, мінуси є у всіх. Ну, звісно. Але потрібно поважати професіоналізм. Правильно. І вклад, який зроблений правильно даною персоною і особистістю для конкретної держави. Браво, сонечко. Тому, як ти ну, якби відносишся, все одно чутки десь ходять. Той сказав це. І вони є перевіреними, ну, не чутками, а перевіреними, конкретними. Я знаю, що дуже багато з молоді, які тільки починають якісь кроки робити на сцені, вони кажуть, а це нафталін, це не. І по-перше, це пішло не з артистів. Це пішло, коли на телебачення почали приходити молоді люди, які до музики взагалі ніякого не мають. Буває таке, просто попав хлопець, їм повезло. І він керує цим процесом, і йому подобається там, допустим, якась група там, ноги вниз. Угу. Крім ноги вниз, він нічого не бачить. Тому він каже, а це нафталін, ноги вниз, це кльово. Тому, коли кажу, що я нафталін, я кажу, хлопці, я всі ваші пісні заспіваю. Беріть мою любу пісню, заспівайте. Якщо ви заспіваєте, я зніму шляпу і скажу, да, я нафталін. Тоді не треба нас дурити, тому що ми є виховані в іншому стилі. Ми розуміємо, що такий артист на сцені. Я женат на сцені 40 чимось років. Я там живу, я там, мабуть, народився. Одружений на сцені. Так, да, от. Це моя дружина, тому що без неї я жити не можу. І коли я чую, що одного разу, я тобі скажу, в Чернівцях я давав концерт, і після концерту, ну, репетиції я собі пішов, і чую ззаду, та, я теж так можу. Я повернувся, взяв його за баки на сцену, кажу, давай, роби. Да, я кажу, роби. Це під час концерту? Ні, це після, ну, після репетиції. Угу. Кажу, роби. А, кажу, а какого ти ражна ходиш тут і випендрюєшся? Що ти можеш? Що ти можеш? Ти нічого не можеш. Ти без імені, без фамілії, взагалі без мозгів. От з такими людьми тільки так треба говорити. З волками треба поволчі, з дураками взагалі не зв'язуватися. А іноді просто дивитися і сміятися, тому що, ну, ти розумієш, що з ким ти розмовляєш. Сміятися над ними. Ну, а як же? Піднявшись над суєтою, над цим всім. Чи даєте, Боже, я не знаю, навіть сказати, на ти чи на ви. Давай вже продовжувати на ти. Боже. Офіційно. Але з величезною повагою, глибокою повагою. Дякую. Чи даєш ти поради молодим, починаючим? От я вони звертаються? Так, обов'язково. Я є викладач в Академії культури і мистецтв. Господі, зараз би перепутав з естрадно-цирковою. Це біля Лаври, правда? Так, в Лаврі. Мистецька академія? Культури і мистецтв. Так, Академія культури і мистецтв. Так, ми розуміємо обидва. І там є, я є завідуючий кафедри вокального відділу естрадного і класичного. Ну і, звісно, багато людей, молодь хоче поступити, хоче співати, і батьки біля них там все. Але одне просто не розуміють, що сцена –
то не є проходний двір. Це є щось таке святе для людини. Ти йдеш туди, де робиться сказка, де є чудо якесь. Ти співаєш, тебе люди повинні чути, ти повинен щось давати їм, своє серце, а вони тобі щось дають. А коли ти просто йдеш раді того, щоб побачити себе по телебаченню, або щоб побачили, які у тебе ноги там, або щось інше, це вже я їм кажу, люди, ви не туди пішли. А як же хайп? Ну, ти розумієш, дуракам закон не писано. Ну, це тому, сьогодення. Ну, я не можу. Я займаюся тільки тим, які я бачу, що він зійти з академії вийде і буде мати кусок хліба з маслом з ікрою. Так, да, оце моя, каже, що я должен делать? Угу. Научить його этому. Якщо у нього є голосові дані, і він може це восприйняти. Якщо це не восприймає, я... Підтвердячи... Академік керівних кадрів культури і мистецтв. Так, нарешті. Пан академік, скажи, будь ласка, чи правда, чи ні, те, що ти десь... Ну, ти імпульсивна людина. І, да. І я це знаю. І да. Не тільки я. Хоча на мене це ніяк не розповсюджується, на мене тільки любов твоя розповсюджується. Поки що. Я чула, що ти десь жбурнув студента чимось там, чи телефоном, чи чимось. Жбурнув. Ні, я не так роблю. Як я, коли заходять мої студенти. Всі знають, в гніві я страшен. Ну, це було таке, що в мене барабанні палочки, щоб був барабанчик, і мені так і не... Так. 10 разів кажеш йому, він каже, не кажіть, ні 10 разів 9, розумію. Знаєш, коли йому кажу, так треба співати, так треба співати, так, 10 разів йому, він, дивіться, не розуміє. І закипає. То, ну, вже просто, знаєш, ну, як, вже так взяв, палку, кинув, не в ньому, а так. Але у мене є інший такий прийом, який у мене є студент, який я знаю, що вони отличники. Він заходить, я кажу, ну, я знаю, що ми, яка оцінка у нього. Я його ругаю, що ти, як не міг, ти це так, цей раз, ти та на репетиції так гарно співав, а тут що ти це? І ставлю йому оцінку. І нищо? Говорю, ні, і, 5 ставлю його. А, 5 і за ліковку? Так, і за ліковку кидаю. Вони в шоці, вони не знають, що з ними твориться. Вони починають плакати. Я кажу, да ладно, господи, це ж пошуткував, тебе 5. Але вони, ну, так, запам'ятають, але суворість допомагає виховувати, ну, артиста фактично, ну, таким по-перше, чином. По-перше, лікбез відкривати не збираюсь, ти прийшов, ти поступив, маєш освіту, ти ноти чуть-чуть розумієш, давай, відкривайся, вже моя справа знайти, де твій голос, тембр твого голоса, дихання. І вперед вчити потихеньку пісні, які легше, потім тяжче, і все, вже на 4-й курс, коли ти виходиш, ти вже можеш собі. Ну, саме цікаве, що я їм кажу, що вже коли 4-й курс, вони повинні мати свої пісні вже. Не, ну, співати, репертуар, да, мається на увазі, не співати так? То, що виспіваний там, виспіваний репертуар. Уже свій, тому що йому, я повинен його навчити, як треба робити пісню. Як відкривати пісню, текст, мелодію чути, mm-hmm. де як, які мілізми, куди треба. Це, ну, навчити їх треба цьому. І треба навчити їх тільки на той пісні, яку він сам перший раз чує. Замотивувати і, да. І так далі. Якщо згадувати початок твоєї кар'єри, хто із наставників тебе, ну, от, вніс свої корективи в стиль, репертуар? Тому що ти є наставником тепер. Хто, коли ти починав, був таким наставником, ну, по-перше, для тебе? По-перше, у мене був дуже гарний викладач. Сільва Осіповна Ануфрєва в Чернівецькому училищі. Вона мене вчила, але мене вчили як класичного співака. Угу. А вона окремо від них мене вела чуть-чуть ще як естрадного співака. А так, чесно кажучи, ми з Сашою Сіровим робили. У нас було 2 магнітофони «Весна». Ми, от музиканти, писали якусь пісню фірмову, і ми пробували, як же у Том Джонса виходить такий голос, як він це робить, як він, от, де то, відки воно йде. І фарби ті. Да, і ми знаходили ці фарби і вставляли в українські пісні. Там була пісня «Три трембіти на 3 боки, розкидали сум глибокий, трембітали, тру-ру-ру-ру-ру».
а вона зовсім по-іншому йде. Ми це ми додавали такі якісь красоти, щоб вона була цікавіша. Да, отак. На цьому ми вчилися. Вчилися, як слухали, як співають і наші, і зарубіжні, щось вибирали для себе. Ну, фактично, потім... наставником був Том Джонс. Ну, він практично, свої практично, творчості, да, виконанням, да, цим майстерським. По-перше, я тобі скажу, що мені дуже багато дав ресторан. Ресторан – це дуже велика школа для любого, для співака, для музиканта. Це дуже велика я школа. Я пропрацювала в ресторані 6 років. І я гадаю, що я нічуть не прогадав, коли я співав в ресторані, тому що з ресторану мене і забрав Сіров. Я співав, він приїхав, якраз збирав музикантів і співаків для групи Ліда Оріка Ротара «Черемош». І приїхав, прийшов в ресторан, послухав, казав, давай на роботу. А він був художнім керівником? Керівником, так, да, його взяли з Миколаєва, з поющих юнг, його запросили до Чернівецької філармонії як керівника. Він поставив дуже гарний колектив, у нас був. Бомба. От я знаю, що Олександр, по цей день ви спілкуєтесь, ви в дуже тісному зв'язку з тих самих пір. Є в сусідній державі так звані спеціальні організації, які підтримують тих, хто вже, скажімо так, в геть в зрілому віці і не може навіть вийти собі там щось придбати в магазин. А в нас таких організацій по підтримці немає. Тобто там один одного якось підтримують, підставляють плечі, а тут ти сам, твоя хата там, моя тут, іди собі там своєю бідою і за всім. Як думаєш, було б доречно, щоб тут також з'явилися? Ну, взагалі в світі є такі організації. Я не думаю, що в Росії є така велика організація. Мабуть, вона є, але вона це... Вона і по акторам допомагає. Актори між собою допомагають і один одному, це точно. Допомагають. У нас нема абсолютно нічого. У нас людина, як пішла, про неї забули і речі викинули на сміття, хоча вона зробила для держави стільки, що один політик стільки не зробив. Я на свої очі бачила, як викинули фотографії всіх акторів, які вже пішли на той світ з театру. Просто на смітник. Так. Я тобі сказав, у нас ніколи, от я тобі скажу правду, за мої роки, що я в шоу-бізнесі, стільки ми билися з Сіровим для того, щоб було визнання тут, нічого не вийшло. Абсолютно. Я розумів, що приходу, приносив пісню на українському, навіщо ти приніс? Приносив на російському, навіщо ти приніс? Приносиш на румунському, на молдавському. Ну, це ще може бути. Розумієш, отака принизливість, або я вже казав, що були такі, що знімали, а не показували тебе. Розумієш, це взагалі шок. Ми це проходили, коли, я це проходила коли також. Ти приїжджаєш додому і кажеш мамі, там мамо, там буду по телевізору буду дивитися, ми всі сидимо, а мене немає. А ти розумієш, що робиться тут у грудях? Чому? Ну, кому я перейшов дорогу? Мінімум досада і. Знаєш, кому я перейшов дорогу? І я зрозумів тоді, що тут дуже тяжко вибитися в люди. Дуже тяжко тоді було. Чому всі кудись їхали? Вибачте, що я скажу зараз таке, що може комусь не подобається, але я кажу так, завжди кажу, якби тут залишилися всі ті, хто уїхав, ніхто би їх не знав на сьогоднішній день. Ніхто. Тому ми варимося в собственному котлі, у нас нема виходу за межами нашої України. Ніхто нас нікуди не возить, ніхто нас не показує. У нас телебачення, крім там сусідніх областей, не бере. І нам треба їхати в Киргизстан, Узбекистан, куди завгодно. На заробітки. Чому? Чому? Да, чому? Ставати заробітчаном. Дуже багато людей виїхало вже з країни і продовжується. Артисти – це є ті люди, артисти і спортсмени – це дві гілки, які роблять погоду більше, ніж політики. Називається еліта нашої соціуму. А у нас тут закрились, і там хто сьогодні зверху, хто сьогодні знизу, і отаке от. Ну, мені це не подобається, я не граю ці ігри. Я знаю, я вмію співати. Дайте мені аудиторію. Дайте мені аудиторію, щоб я цей голос, який дав мені Господь, щоб я віддав людям. Мені треба це віддати їм, бо вони цього хочуть. Зараз є оці онлайн
ну, концерти. Я робила два концерти і таким чином свої презентувала два альбоми. А що я було робити на карантині? Саме так рухатись вперед, не сидіти. І тим більше, от ця фраза «я хочу віддати той голос, той талант людям», ту енергію, ну, мотивацію, яка приходить через це все, надію селити. Я розумію. Ми з тим повернемося трошки в минуле. І я хочу запитати тебе про жінку, яка багато чого значила в свій час в твоєму житті. А про Лілію Сандулесу. Яку вона роль зіграла? Ну, мабуть, таку, яку я для неї зіграв. Ми зіграли один для одного дуже гарні ролі. Ми допомогли один одному стати там, де ми були. Все. У нас голоса зливалися дуже гарно, у нас був гарний репертуар. Я працював над цим, щоб був гарний репертуар. І зробили те, що, будемо казати, неможливе. Ну, а доля є, доля, вона, життя є життя, вона диктує свої. Але вона не одразу стала твоєю коханою, вона ще до цього зустрічалась. Я знаю. З Олександром. Я знаю, що ми зустрічалися, знаю це все. Ви знаєте, ми просто випадково зустрілися, перед чи якийсь вернісаж був. Я тоді був один. Я кажу людям, може попробуємо, може щось вийде в нас. Давай. А чим вона захопила тебе? От чим вона вразила? Ну, де, перший... де відбувся цей коннект такий? Я зрозумів, що ми два сильних співака, хімія, і ми можемо хімія, зробити хімія. Дуже, дуже гарну річ для своїх, для своєї аудиторії. Тобто для це спочатку. Одразу був творчий союз, да. Вибач, що я тебе? Зразу, творчість. Я написав тоді пісню «Лілія» і ще багато для неї написав, «Де ти моя любов», там іще. От пішов такий, і воно вистрілило дуже гарно. І стріляло дуже багато років, поки кораблі не роз'їхались кожен в свій бік. Добре. Щоб вийти на велику естраду, треба було багато дерьма схавати. Це твої слова. Так, да, дуже багато. Що ти тоді мав на увазі? Ну, поясни. По-перше, дивись, Чернівецька філармонія. Працював я в... До речі, мене два рази не приймали, поки не приїхав сирот, тоді мене прийняли. Я працював в Черемоші, я рік працював, потім перевели мене в Живу воду. Це була рок-група «Жива вода», з якою я об'їхав дуже багато країн, дуже багато територій Радянського Союзу. І конкурси, які в мене були, всі, це я з групи «Жива вода». Але що касалося, коли приходила апаратура до філармонії, спочатку давали смірічки, потім це, а що залишалося, давали нам. І бувало те, що іноді не було апаратури, на чому працювати. І пам'ятаю, одного разу ми скопірувалися з групою «Аракс», бо у них не було клавішних інструментів, у нас було клавішних інструментів. Гарних, а у вас не було? А у нас не було голосової апаратури. І ми по Україні десь місяця три каталися, ну, розумієш, працювати за «Араксом» тоді, це равносильно, що мені кинутися зараз під танк з гранатою і вижити. Оце така школа. Я пройшов таку школу в житті сценічну, що не дай Бог комусь ще пройти. Знаєш, коли ти виходиш, ти як на розгреві, а всі кричать «Аракс! Аракс! Аракс!» А ти стоїш і просто слухаєш, що вони кричать. Просто стоїш. От вони прокричали і замовкли. Потім ми починаємо співати, грати свою музику. І вони починають розуміти, що є і така музика. А вони довго кричали? Ну, там минут 5. Так, і ти стоїш. Ну, це і гроші на сцену кидали, що, мол, іди, хватай, ми прийшли слухати «Аракс». А ти вже вийшов, ти стоїш гордо. А іноді бувало, що я скажу, і вони замовкають зразу. Потім мене Юрій Шаріфов покинув, керівник каже, а що ти їм казав? Юра, я не сам не знаю. О, щось сказав і все. Ну, я думаю, на інтуїції. Да. Угу. Тому школа вокаліста була дуже чудова. А стосовно жінок, часто тебе надихали жінки? Ну, як популярність приносила задоволення?
Ну, по-перше, що є таке жінка? Жінка завжди це, кажуть, піднесення. Ти побачив гарну жінку, якісь слова, якась музика у голові крутиться. Ти вже хочеш щось написати, щось зробити. Ну, так. Да. Ну, що, творча людина не може жити, не дивлячись навколо, що є. Йому обов'язково треба якесь натхнення. Тим не менш, коли ти гастролюєш, зал встає, плаче, кричить, яку пісню тобі співати далі. Багато. І стоячи аплодує. І так кожен концерт. Це правда. І так було, і буде. Да. То що я найкращий. Чек, є. Так і є. Як ти ставишся до хейту? Ну, це пишуть. Тебе це зачіпає, бо не може такого бути, що людина нейтральна. Абсолютно. Ти вже загартувався, чи якось що? Я взагалі це не читаю, взагалі на це. А, ти не читаєш? Не звертаю уваги, це для мене не існує. Для мене є більш важливі речі, чим це. Пісню гарну знайти, аранжування зробити гарно, заспівати гарно, показати когось. Фокус на творчість. Так, а то, що пишуть там, це пройде, ти пам'ятаєш, як будуть ті тамагочі? Оце теж пройде, ну, треба людям чимось займатися, хай займаються, хай пишуть там, показують, продають себе по кусочкам там якось, я не знаю, це їхні справи. Ой, я розумію, все одно були образливі коментарі, на які ти звертав увагу. Ну, практично, так, да, я дивився, але я не відповідав, тому що я розумію, що якщо ти почнеш відповідати, це зав'яжеться, я казав, а ну, не хочеться говорити з глупими людьми, мені треба розумні люди. А чия критика впливає на тебе? До кого ти прислухаєшся? Сам до себе. Конструктив. Бо я вже знаю свої помилки. Я знаю свої помилки. Невже немає тих близьких людей, які кажуть правду матку? Є, чому нема. От директор, до кого ти прислухаєшся? Мій директор. Хто це? Ірина Сліпушова. Угу. От вона жінка. Сидить, да, вона сидить на казані і каже, тут так, тут так, тут так. Я вірю їй, тому що я можу десь злітати собі в облаках, а сцена, вона потребує зовсім інше. Я не тільки співаю, я ще з ними розмовляю, я спілкуюся, я розповідаю щось, якийсь там випадок, якийсь анекдот, який цікавий. І вони, знаєте, тоді притягуєш до себе. Моя справа як? Забрати їх за баки, кинути їх в холодну воду, потім в гарячу воду, опять холодну воду, опять гарячу воду. І якщо вони пішли з концерту і співають там собі, які на руки чують одну або дві пісні, для мене це щастя. Я зрозуміла. Про критику, про минуле ми проговорили. Про студентів. Давай далі перейдемо на особистість. Давай. Іво Бобула. Що для тебе патріотизм? Що ти вкладаєш в це поняття? Чого я питаю? Да. Того, що наше життя наразі дуже залежне від політики. Ти це знаєш, як ніхто. У нас одна з найдемократичніших країн світу. Але українці краще знають свої обов'язки, аніж права. От чому так, на твою думку? І знаєте, саме нас, так, а не навпаки. У нас всі знають, як треба лікувати, як треба будувати. А коли треба це робити, ніхто нічого не знає. Тому ще таке патріотизм. Патріотизм не може бути просто виникнути на пустому місці. Для нього треба підігрівати, треба для цього робити щось. Помагати людям, дати їм можливість бути патріотами. Бути патріотами. Ти думаєш, якщо б я собі так думаю, що коли нам на Донбасі, якщо б звертали б увагу більше. І розвивали культуру українську. Мені здається, що цього би не було. Не було б цього. Це дуже. Розумієте, коли залишаються якісь біля границі, у нас люди завжди, ну, наші люди дуже цікаві. Вони завжди дивляться там, де, типу, там все нормально, а у себе не розуміють, що тут теж нормально. У нас
немає, будемо казати, економічної бази хорошої. У нас немає, будемо казати, як це сказати тобі, кодексу налогової, щоб людей не роздівали до кінця. От зараз скільки чоловік має платити, якщо він знаходиться в налоговій, ну, платить ці податки. 800 там, или сколько в месяц, а работы-то нет, но платить он должен. Да. А чому не робити? Ну, якщо це приватний підприємець, да, ти говориш, правильно? А чому не робити що? Так, ну, як було? Квартал. Давали 200 гривень було. Так. Ми платили на рік повністю і заробляли собі, як були гроші, заробляли, як ні, ми все одно платили, але не такі вже жахливі ціни. Це людей просто роздягають до кінця. Просто роздягає до кінця. Це не є правильно, тому патріот своєї країни – це та людина, яка любить свою державу за те, що держава дбає про неї. Перше, да, дає їй можливість вижити в трудні часи, як зараз, скрутні, вижити, а не забирати все за газ, за електричество, за все підняли ціни. Коли людям саме найтяжче, тоді вони це зробили за цю трубу, яку взагалі не мають вони права до неї, бо вони її не клали туди. За транзит. То люди самі купляли, так, а тепер платіть. Ну, розумієте, у нас дуже, да, тому, я кажу, у нас Верховна Рада така занадто розумна, що мені ж дико дивиться, хто там в чій наді державою керує. Артист може бути лідером думки? І якщо так, то що має бути для артиста в пріоритеті? При такому артист складі. Та людина, яка їде по своїй державі, вона знає, як живуть люди. Вона відчуває від концерту до концерту, стільки квітків продалося, а є у людей гроші чи немає. Ти вже знаєш цю. І ти розумієш, що якщо немає стабільності в державі, то нічого не буде. Люди почнуть їхати шукати роботу, люди будуть щось робити у себе там, або нічого не будуть робити, будуть сидіти, чекати щось. А як держава про це не буде дбати, щоб люди були ситі, бо людина голодна, вона може зробити багато негарних речей. Не треба довести людей до цього. Артист може повести за собою толпу. Може, я знаю. Артисти є розумні люди. Не всі є, а є клепками. Це ти про кого? Ну, є, я не буду казати, хто, а я знаю, що є. Uh-huh. Які можуть об'яснити і розповідати, uh-huh. і щоб люди зрозуміли, що робиться на сьогоднішній день в державі. Ми бачимо, ми пережили багато дуже. Згадай, з якого року я на сцені, до сьогоднішнього дня я багато бачу. Ну, от і хотіла, знаєш, зустрічне запитання задати. Ти починав ще, коли був Радянський Союз. Да. От чого, на твою думку, зараз не вистачає нашій незалежній Україні? Скільки років вже ми незалежні, чого ви знаєте, нам ми, не вистачає? Ми взяли найгірший з Радянського Союзу у своє життя, у майбутнє. Найгірший. Це корупція. Найгірше, що може бути для держави. Угу. Коли права рука не знає, що робить ліва, коли ліва нога не знає, що робить права нога. Тоді це вже хаос. Тобто, ти, на твою думку, якщо я правильно зрозуміла, не вистачає серйозної програми антикорупційної, яка буде втілена розвідку, чесності? Розвідку. Нема програми розвідку держави, державності. Немає програми. Я не бачу цю програму. Як розвивається моя держава без програми? Обов'язково повернути все. Ми маємо робити це, економіку, підняти тут, підняти це, стипендії, там тощо, щоб все бачилося, що робиться. І доповідати. В цьому кварталі ми зробили стільки-стільки. Правду казати людям, правду. Не брехати, тому що зараз брешуть один на одного і вже люди не хочуть це слухати. Просто не хочуть слухати. Розхитують державу зсередини. Ну, роблять, що хочуть. Просто дивишся, ну, кричати хочеться, а хто тебе почує?
Ти говориш про плани. А да? Як часто ти будуєш плани? Як часто вони йдуть зараз, в розріз з тим, сонечко, що ти напланував? Сонечко, я зараз нічого не планую, нічого. Що я не знаю, раніше? Що до обіду. Раніше планував. Навіть при, хай буде, коли починалася незалежність держави, вже тоді, може, хоча б теж було тяжко. Але плани були, культура була. Культура залишилася, вона ще йшла з тих часів, бо Україна була дуже культурна нація. Ми були дуже культурні. Нас просто превратили в щурів, що-небудь. А нація була дуже культурна. Де всі читали, там цікаві концерти, театральні, самодіяльність. Свято двору. Та культура була просто скрізь, в кожному куточку. Так, в кожному куточку щось грало, щось співало, щось. Так, зараз цього нічого немає. Зараз просто нічого немає. Люди стали думати, як вижити. Їм не до цього. Їм, я їх розумію. Я їх не ругаю. Я розумію, що вони на концерти не можуть ходити, бо немає грошей. Бо гроші вони тримають, щоб завтра купити щось поїсти. Бо все дорожче. Бензин уже на 3 гривні подорожав. За цей час ніхто нічого не каже. А чому? Коли людям тяжко, і ще треба давити, додавити, щоб все. Ну, ця пружина коли-небудь може і піти в обратну сторону. Це про те, теж треба думати, що не можна стільки людей ганьбити і знущатися над ним. Це моя думка, я залишаюсь при ній. Так, моя мама більш 20 років в Італії, і в неї тут пенсія 1800 гривень. О. Як вона може повернутися сюди? Звичайно, ну ніяк. Що у твоєму житті було на перше місце? На першому місці, ну як в пріоритеті? Пріоритеті? Так. Як для любого чоловіка була перша робота – заробити, купити хату, ти купив, женитись. Заробив, да, і тоді далі що було в пріоритеті? Женитися. Женитись. От, і там уже діти. Це кожен чоловік так вихований у нашому суспільстві, що він має бути таке. От. Ми вже згадували, що ти на сцені більше 40 років. Важко? Були моменти, коли хотілося зупинитись і змінити взагалі діяльність. Я сказав, було важко, коли я подивився, як працюють і як відносяться до артистів в інших країнах, мені просто сльози на очах. Чому так? Ми співаємо практично про одне і те ж. Просто там музика інша, більш качественна може бути. Кожна країна має свій мелос, свою мелодію. Ми не можемо співати, робити таку музику, як вони, бо для нас це вже чуже. У нас є своє, своє є. І от то, що своє, воно не приймається чомусь. Кажеться, це не це, це шароварщина, і ще що-небудь. Ну чому в Польщі своя музика є, в Румунії своя музика є, і ніхто не каже, що то, а от в Україні треба щось таке придумати, що не знаєш що. От придумають хлопці якусь музику, ну що це за музика? 3 слова. Кусок музики звідти, з тої групи склеїли і видали. Все, оце пісня. Не знаю, чи про що. А ще як співати, то вже нічого не кажу. Але ж ти викладаєш. Викладаєш, да. Маєш можливість нести в маси своє бачення. Я їм кажу, деякі групи взагалі заприти, щоб вони співали ці групи. Заприти, бо там нема нічого, нема на що вчитися. Бо там один негатив. Там тільки треба вколотися і слухати таку музику. Більше нічого не можна зробити. Чому? І ця музика гадає, що це і краще, ніж те, що я роблю. А молодь взагалі не прислухається? Ні, є люди, які слухають. Бо на концертах моїх не тільки ходять, а й молодь дуже багато. Дуже багато молоді приходять. Ну, вони самостійно приходять? Самі приходять. Самі, рідними, можливо? Самі приходять. Потім для концерту приходять, каже, ми відкрили для вас, для себе. У вас дуже гарний репертуар, життєвий, про кохання до матері, до батьківщини, до всього, що тільки є. О, про що співав Френк Сінатра? То ж саме, що про що і я. Про кохання до всього хорошого. І це було навчання. Ці пісні вчать, а не руйнують. Зараз більше руйновані пісні, ніж я буду казати, які от дають настроєння для того, щоб чоловіка підняти, приподняти, помочь йому духовно. Ти, я вже казала, мастодонт, дуже самодостатня людина з правдивою точкою зору. А чи є достойні Іво Бобола зараз, молодь, які можуть повторити
от такий шлях, як у тебе. Чесно кажучи, не то, що я не бачу. Чому? А вони йдуть якимось шляхом непонятним. Є хлопці, які дійсно мають голоси, але вони йдуть непонятною дорогою. Чому, я не знаю. А що, на твою думку, їх збиває з ну, цього шляху? Ну, хочуть бути в тренді. А я казав, може, в тренді? А не в тренді. Тому треба прислухатися до того, що люди хочуть. Треба виховувати свою аудиторію. Для чого співак на сцені? Він виховує свою аудиторію. І ця аудиторія росте одно з тобою. Ти йдеш вище, вони за тобою. Вони своїх дітей тащують, діти своїх дітей. І отак, поки ти йдеш, і ти залишаєшся до них своїм. Так. Якщо ти не вмієш це робити, лучше йди копати. Не муч людей. Якщо ти не маєш цього хисту, а просто вийшов теж заробляти гроші або показати себе, не треба, відійди, дай людям дорогу іншим. Які не займай місце да. інших людей, більш талановитих і гідних. Точно. Цього. Точно, сонечко. В нас є в програмі «Бліц». Да. І на ці питання треба буде Іво дуже швидко відповідати і не задумуючись. Давай. От перше, що прийшло в голову, те й відповідати. Попробуємо. Готовий. Поїхали. Так. Що найчастіше просять заспівати на біс? Місячне колесо Карузо, Душі криниця, Ти калибель моєї любові. Ну, много що. Назви трьох знакових людей свого життя. Батьки і мій педагог, який мене навчив співати. А третій? Це батьки, тато і мама, тато. І вчителька моя. Музика для тебе – це? Життя. Це моє життя все. Твоє слово – паразит. Є. Яке? Але не треба казати, тому що та чого? Передача дуже гарна. Пі зробимо. Да. Ми зробимо пі. Ми запікаємо. Найулюбленіший композитор, з яким ти працював? Я працював не з одним. Олександр Морозов, Злотник, Гавриш, і це як його Домшинський. Це всі, які люблять. Мелодисти дуже гарні вони. Яку свою слабкість вважаєш генератором ідей для творчості? Або силу. Яку свою слабкість або силу вважаєш генератором ідей для творчості? Коли щось побачу, мені от хочеться зробити щось таке. А щось побачиш це? Ну, або почую якусь пісню. А-а-а. От мені хочеться таку пісню мати. От і ходжу, і мучуюсь. А чого ти зараз руками так робиш? А оце я так. Ти так шукаєш? Так, шукаю. Де. Що для тебе свобода? Свобода, як говорив мій друг, це деньги. Хто обирав імена для дітей? Разом. З ким? З дружиною. З дружиною. Від якого продукту ні за що не відмовишся? Чого ти так здихаєш? От думаю, від чого? Від одного продукту. Це ж а що прям таке, ні, ж ніколи вже? Ну, мабуть, від води. Від води? Звісно. Якщо б не Іво Бобул, то який би псевдонім собі обрав на заміну? Ніко Васильович. Ніко Васильович. Я не хочу пояснити, чому Ніко Васильович? Не знаю, так в голову прийшло. Мені давно було це... Ніко Васильович. Ніко дуже Васильович, гарно. Так от. А... Ти розумієш чому? Бо мене завжди сприймали не як українця. Ми більше сприймали як румуна, молдована, йогослава, італійця, ну не тільки не українець. Але так ти було. Патріот України. Ну я не знаю, можливо, навіть більше ніж, патріот, чим я. Ніж чим українці ти. По крові. Так, да, я люблю державу. Я і ти приклад для багатьох. Люблю ту землю, де я народився, бо там поховані мої батьки. І це для мене велика, як кажуть, відповідальність. Ти сказав...
коли був в Америці, є така хвороба, називається ностальгія. Ностальгія, все. Це дійсно хвороба дуже, дуже ти потужна. Ти патріот. Тебе тягнула ця земля. Да. Все тягне додому. І ти приклад для мільйонів. Просто знай це. Просто знай це. Хай це би тобі це гріє душу. Да. І це дуже важливо. Мене запрошували в багатьох країнах, щоб я залишився. Я не залишився. Чесно тобі кажу. От. Не залишив, я кажу, я буду в Україні. Іво Бобул – це українець. Да. Давай підсумуємо нашу прекрасну дружню розмову твоєю піснею. Добре. Порадуємо. Порадую вас. Наших глядачів. Ти можеш звернутися до глядачів і побажати їм щось. Шановні глядачі, дорогі мої друзі, хотів би побажати всім вам, по-перше, здоров'я, тому що воно дуже потрібно зараз. Розуміння, що робиться навколо. Розуміти, що варто в цьому житті. Пріоритети в своєму житті ставити. Любіть своїх дітей, своїх батьків. Шануйте те, що ви маєте. Дякуйте Богу, що ми живі. Ну, я тобі дякую за цю щирість. Я відчула от на початку нашого інтерв'ю тепло. Тепер воно ще примножилось. І дякую тобі за цю любов і правду. Правда – це найкраще, що може бути. Да. Радуй нас новими піснями. Ділися зі студентами своєю ідеологією, філософією життя, своїми цінностями. Це потрібно. Якщо навіть це змінює однозначно, хоча б мінімум одну людину, це буде по ланцюжочку і буде краще і в Україні. Ти легенда. І це голосно. Це наша легенда. Іво Бобул. Ми тебе дякую. Любимо. Я знаю, що ти не з пустими руками прийшов до мене на передачу, але це не для мене подарунки, а для наших глядачів. Що ти приніс? Я приніс два диски. Це мої пісні, які я сам написав. Автор. Да, автор. Авторський. Є з словами, є тільки музика, а слова інші. І ще одна пісня тут є, як бонус. Написав до мене її Сережа Сметанін. Як вона називається? Господи, дайте вспадати. Хочеш, я допоможу? Розлука. Розлука. Да, це бонус. Тому, будь ласка. Дуже дякую тобі. Дорогі друзі, всі, хто має таку можливість, а ви маєте всі таку можливість отримати один з цих дисків нашої легенди Іво Бобула. Пишіть цікаві коментарі, задавайте цікаві питання пану Іво. Ми виберемо найкраще. І саме ви отримаєте ось ці прекрасні диски. Вперед! Коментуйте! Я тобі дуже дякую за цю розмову. А тепер пісня. Да. Дякую. Низ'я гір.